Щороку у 3-4 травня у світі відзначають День вишиванки. Цьогоріч його святкують 18 травня. Цього дня українців по всьому світу закликають вбратися у вишиванки чи на роботу, чи на навчання, чи просто на вулицю. Таким чином продемонструвати унікальність та самобутність української культури, підкреслити красу та неповторність традиційного народного одягу і просто отримати естетичне задоволення від розмаїття кольорів. Вишиванка для українця не лише вбрання. Це символ важливих та відповідальних подій у житті. На весілля хрестини їх одягали не дарма, адже вона вважалася оберегом від усього лихого, символом краси та здоров'я, а також щасливої долі. Все це закодовано в орнаменті вишивки. Має значення все, хто її вишиває, які візерунки зображує та якими кольорами. Червоний – любов, блакитний та зелений символізують духовний світ, жовтий означає радість. Білий колір – символ невинності, а чорний асоціюється із землею і є емблемою всього таємного і невідомого. Хоча це вже сучасність, а колись вишиванки були в основному двоколірними. Найперші, тобто 18 століття, початок 19 століття, вишивка виконувалася ручно пряденими домашніми нитками, в основному білого, чорного, сірого кольорів. Перші анілінові барвники, які з'явилися у нас на території Закарпаття, це були сині і червоні. Внаслідок цього, в кінці 19-го, початку 20-го століття, маємо багато взірців вишивки двоколірної, червоно-синьої. Ще раз повторюся, це були перші барвники, які масово поширилися у вжитку. А вже у 20-40-х роках 20-го століття вишивка стає поліхромною, тобто багатобарвною. Окрім кольорів, еволюція спостерігається і в орнаменті, символізм якого не менш цікавий за значення барв. Наприклад, ромб, у якому було декілька крапочок, означав засіяне поле. Дуже часто на вишиванках зустрічається мотив свастики. У гуцульській народній одягові вишивці, народних віруваннях, символ свастики виконував таку магічну функцію. Його найчастіше вишивали на сорочках жінок, які довго не могли завагітніти. Тобто у народній уяві свастика виконувала дітородну функцію. Носити вишивані речі стає усе більш модною тенденцією і перетворюється на бренд України у світі. Сьогоднішнє свято та заклик «Одягни вишиванку» спонукає ще раз звернути увагу на красу етнічного одягу, об'єднатися навколо спільної ідеї та нагадати про себе світу. Підтримали флешмоб і в Мукачеві. День вишиванки – це є дуже гарний день, сьогодні сонячно, і я думаю, що більшість людей повинна долучатися до того, щоб ми ходили в нашій національному одязі, тому що не тільки у нас в Україні, а по всьому світу дуже ціниться наша вишиванка. Це ж, в принципі, наше рідне свято, це наша національність, і тому хочеться підтримати, щоб інші також підтримували це свято. Це дуже зручна сорочечка вихідного дня, оскільки вона не парить, вона урочиста, і взагалі це класно вишиванку носити. А що мене саме цього дня не змусило, скажімо так, мотивувало одягнути вишиванку, це флешмоб, який, до речі, започаткувала ваша колегиня, журналістка в 2007 році. На жаль, не пам'ятаю, як її звати. Однак флешмоб, як на мене, дуже класний, і воно нам зайв раз нагадує, як кажуть гуцули, що хтось ми є. Компанія М-Студіо також долучилася до відзначення Всесвітнього дня вишиванки. А ви?